До аптеки зі зброєю. На початку червня до аптеки, що розташована в будівлі Слов'янської дитячої лікарні, завітав зухвалий відвідувач. Погрожуючи пістолетом, а згодом зробивши двійку пострілів у повітря, невідомий чоловік почав вимагати в провізора гроші. Неустановлений преступник зайшов під загрозою пістолета, як потім вияснилось, пневматичного. Забрав гроші в сумі 75 гривень. Більш крупні купюри провізор складувала в другому місці, і то, к чому добрався наш преступник, це була сума 75 гривень. В аптеці про події того дня згадують неохоче. Ну, цієї дівчинки зараз на даний момент на робочому місці немає, тому це зараз не для записи. Інтерв'ю, якщо ви хочете брати, я завідуюча. Директор у нас знаходиться в офісі в Краматорську. Все те, що стосується з нашої сторони, ми всі бумаги, документи, все передано в городі, слідувателю по цьому. Жінка-провізор зазнала чималого переляку, тому надати прикмети злочинця правоохоронцям не змогла. У самій аптеці відсутні будь-які заходи безпеки. Немає ані камер відеоспостереження, ані охорони. Слов'янські правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Розбійний напад» і активно розшукують злочинця. Дане преступлення також кваліфікується по статті 187, частині 3 – «Розбій з проникненням в приміщення». Санкція від 5 до 12 років.